Вас вітає телеканал «Відкритий», з вами Анна Гарбанчук. Зараз ми поговоримо про національне патріотичне виховання молоді Дніпра під час війни. Адже ми зараз бачимо, що молодь Дніпра найпотужніша в світі, мені здається. Вона це доводить щохвилини, кожен день. Сьогодні в наших гостях Дар'я Біла, директорка департаменту молодіжної політики та національного патріотичного виховання Дніпровської міської ради. Пані Дар'я, я вас вітаю. Добре. Ну що, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація, як себе показала молодь Дніпра, коли цей жах почався? Я думаю, що кожна людина, яка вмикає новини нашого міста, яка спостерігає за подіями, абсолютно відверто і чесно може зізнатись, що основою волонтерського руху в нашому місті, а й не тільки в нашому місті, а взагалі в Україні, є саме молодь. Щодо молоді Дніпра, я пишаюсь і я горда тим, що саме зараз своє життя проживаю, скажімо так, знайома з цими людьми, тому що від початку повномасштабного вторгнення і агресії росіян з 24 числа у мене, наприклад, телефон не замовкав від всіх наших дівчат і хлопців з молодіжки і ті, які не є членами молодіжної ради Дніпра, з питанням, куди їхати, куди виїжджати і чим ми можемо бути корисними. Інстаграм, Фейсбук завалено, просто все було повідомленнями. І в якийсь момент ми просто почали з колегами записувати там сторіс про те, що приходити туди, то хто може там допомогти тим, така адреса, хто може допомогти іншим, така адреса, тому що навіть всім відповісти просто не було фізично змоги. Тому молодь наша налаштована рішуче. І на моє глибоке переконання, Зараз якраз той момент, коли кожен показує своє обличчя. Хто на що здатен і хто на себе готовий брати відповідальність, хто готовий не чекати команди, сидимо і йдемо, да? А хто може згуртувати своїх однокласників, хтось гуртує своїх одногрупників, хтось гуртує людей у себе в будинку для того, щоб збирати волонтерську допомогу, чи для того, щоб організовувати збір коштів, наприклад, на автомобіль, бо є і такі випадки. Я так розумію, що молодь Дніпра наразі, наприклад, конкретно молодіжна рада, вони зосереджені по локаціям. Так? Взагалі, так. Наш департамент, хтось там координує допомогу переселенців, хтось на вокзалі. Розкажіть от. Департамент взагалі дуже, дуже цікавий, також пишаю своїми колегами, тому що два мої заступники координують, вони налаштували цю роботу, да, і далі залучаючи викладачів, і не тільки викладачів, взагалі співробітників закладів позашкільної освіти, здійснюється видача гуманітарної допомоги переселенцям. І, наприклад, другий потужний напрям – це логістика з харчування, це також мій колега займається. А щодо молодіжної ради Дніпра, то вони дійсно представлені у нас і на пункті матері і дитини на вокзалі, і за основною адресою волонтерського штабу координаційного набережна Січеславська, 29. З минулого тижня в нас запрацював «Співдія Хаб Дніпро». Це програма всеукраїнська, на базі молодіжних центрів організована отримання, сортування і видача гуманітарної допомоги. Це гуманітарна допомога не тільки для переселенців, це гуманітарна допомога також і для дніпрян, і для мешканців області, хто опинився в скруті, тому що ми розуміємо, що ті самі бабусі свої останні 140 гривень приносять на допомогу нашим хлопцям, нашим захисникам, і відповідно наступає той момент, і от він якраз зараз прийшов, це знову ж таки не тільки в Дніпрі відносно ще добра ситуація, коли треба допомагати вже людям літнього віку, які тут безпосередньо в нас проживають, і так само категорія вразлива – це багатодітні матері чи матері, які самостійно виховують дітей. Тому що, наприклад, комунальні структури, ми всі тримаємо заробітну платню, ми її виплачуємо регулярно. Щодо приватних організацій, зрозуміло, що дехто людей відправив по домівкам, тому є така можливість і дніпрянам надавати допомогу. Працює там повністю весь колектив молодіжного центру, виходять вони і в буденні, і в вихідні дні, так як рук там бракує, тому вся молодіжка там, можна сміливо зазначити, і плюс, знову ж таки, викладачі закладів позашкільної освіти також долучаються. Але
Хочу зазначити, що у нас дуже потужна команда склалась з колегами, з освітянами, з спортом і з працівниками соціального захисту, департаменту соціального захисту. Тому тут не можна сказати, що ми там одні здійснюємо цю діяльність. Ні, у нас дуже хороша комунікація з колегами, і дійсно частина тих колег, які виїхали, це їхнє рішення було, абсолютно різні причини. У мене також в департаменті є три працівники, які зараз знаходяться за межами нашої країни. Ну, знову ж таки, це рішення суто їхнє. Всі решта задіяні у волонтерській діяльності. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, так от молодь, та, яка могла виїхати, та, от я конкретно кажу за дівчат, чому не поїхали, чому лишилися тут? Де, зокрема, ви берете сили боротися, бо це справжній фронт? Це справжній фронт, і абсолютно не можна порівнювати хлопців, які на передовій, і тут волонтерів, людей, які працюють над тим, щоб був тил, над тим, щоб було що їсти, над тим, щоб було що постачати нашим захисникам. Але дійсно, я з вами згодна в тому, що це також фронт, і емоційно буває досить складно. От, наприклад, сьогодні ранок емоційно у мене був не з легких. Ну, ми ж не знаємо, скільки ще кому лишилось, тому я можу собі дозволити відверто говорити. Я не розумію чоловіків, які приїжджають до нашого міста чи до інших міст України і ліктями розпихують бабусь, дідусів, мам з дітьми, інвалідів в чергах, які стоять на отримання гуманітарної допомоги, які стоять на отримання довідки про те, що довідки про переміщення, про внутрішню переміщену особу. Мені здається, міський голова Львову писав про те, що тут у нас не курорт, і давайте, якщо ви привезли своїх рідних, то ви повертайтесь і бороніть свої території. У мене абсолютно схожа позиція. Тобто, от я цих людей не розумію, які прям от з криками себе поводять. Молодь, мені здається, що тут якраз мотивація зрозуміла. Ми нація, яка гордо може під цим словом ходити. Так? Тобто ми роками вибудовували свою свободу і незалежність. Вона просто так не дарується, як сталося на початку 90-х років. Я пишаюсь тими хлопцями і дівчатами, які зараз вступають до лав ТРО. І коли їх інструктори запитують, хто знайомий зі зброєю, та, хто може здійснити неповний розбір і збір автомату, дівчата і хлопці, які у нас були в джурі, піднімають руку, виходять і навіть показують дорослим чоловікам, як же це все так хитро і швидко можна зробити. І це дійсно правдиві історії, тому свідком була і я, і один з заступників моїх, коли один хлопець 18, інший 19, в ситуації, яку я спостерігала, 18 років хлопцю, їх запитали, так, звідки ви знаєте, і вони зазначили, що в школі у них була джура. Тому от це ж Росія не... Це круто. Так, це свідчення того, що все-таки всі ці роки, де щось ми робили все-таки правильно, і Росія ж на нас напала не 24 лютого. У нас війна з Росією триває, ось скоро буде вже як 9 років, і насправді це жахлива просто, ну це не сума, це жахлива кількість днів. І дурень той, хто не зробив висновків і не почав до цього готуватись. Я думаю, що після війни у нас ще буде дуже багато розборів, чому сталося все, як сталося зараз, і чому дехто не був до цього готовий. Але те, що наша молодь свідома, те, що наша молодь готова допомагати і ставати на захист своєї країни, це теж факт. Я довгий час провела на вокзалі, я бачила, хто з Дніпра евакуювався, хто евакуювався транзитом через Дніпро. Молоді, от як категорії 14-35, якщо це не мами з дітьми маленькими, їх дуже мало. Тобто навіть виїжджають частіше люди старшого віку. Я думаю, що статистику дещо пізніше буде також оприлюднено, хто саме виїхав. Зараз ми маємо тільки якісь загальні цифри. Потім, я думаю, що буде розподіл і по категоріям, тому що зараз його складно здійснити, бо величезна кількість українців, на превеликий жаль, гине, і нема розуміння, чи вони виїхали,
де вони в Україні знаходяться, чи вони загинули. От. Але молодь Дніпра, з тих всіх дівчат-хлопців, з якими я спілкувалась всі ці роки, ну, відсотків 10, напевно, тільки поїхало. Пані Дар'я, а скажіть, будь ласка, от хочеться почути від вас поради щодо національно-патріотичного виховання, так, які мають дати от саме батьки своїм дітям. Можливо, хтось там, якась молодь чи там перебуває вдома і просто там сидить, і батьки бачать, що, ну, так би мовити, підліток вже не може, треба щось робити йому. От дайте, будь ласка, поради. Насамперед, дорогі батьки, будь ласка, не стримуйте бажання своїх дітей. А коли ми кажемо про молодь, це вже достатньо свідома людина, яка вправі визначати і будувати своє життя самостійно. На превеликий жаль, до 2000-х років масштабне національно-патріотичне виховання в Україні запроваджено не було. Так, були колеги мої з джури, які з 92-го року її впроваджували, але так само були і ті чиновники, які пригнічували все українське і в школах нашого міста. Тому якщо ви бачите, що ваша дитина прагне йти допомагати, ваша задача як батьків – направити, знайти ту інформацію, куди дитина може, ну, ми зараз всі у відносній безпеці, куди вона може піти, наприклад, допомогти перебирати речі чи пакувати пакунки для тих самих переселенців, та пакунки з їжею. Також притулки з тваринами зараз теж просять допомоги елементарно приходити, там, допомогти почистити щось до ладу, привезти після зими, відновити вольєри. Тобто роботи волонтерської її багато. І ваша задача – дитину свою підтримати в бажаннях і направити. Зрозуміло, що питання йти на фронт чи ні – це зовсім інше, але, як правило, ті хлопці і дівчата, які для себе приймають це рішення, то вони батьків вже і не питають. Тобто вони його прийняли і пішли. Так, що іще би я тобі ще кажу? Опишіть, будь ласка, молодь Дніпра. От яка вона сильна, завзята. Я би сказала, що молодь Дніпра, ну, молодь Дніпра і взагалі молодь нашої країни – це рушійна сила. Це рушійна сила змін, які відбуваються саме зараз. Тому що якщо ми говоримо, що діти – наше майбутнє, це дійсно так є, бо кожен раз це наступне покоління, то молодь – це саме той рушій, який здатен нарешті зламати, доламати ту систему, яку ми почали там ще років 10 тому, да, ламати, яку почали ламати на Майдані ті молоді люди. Це, наприклад, серед них були мої одногрупники, тобто тоді ми ще були студентами. І саме, розумієте, саме молоді жити в подальші часи, да, здебільшого. І саме молодь має визначати, визначити, врешті-решт побудувати ту країну, в якій хочеться жити. Тому я вважаю, що молодь Дніпра – це люди свідомі, це люди, які мають самоідентифікацію. Вони розуміють, що вони дніпряни, вони усвідомлюють, що вони українці, вони пишаються тим, що вони українці. І вони виборюють право нашої свободи і виборюють право на життя. Тому що зараз боротьба йде не тільки за кордони, зараз боротьба йде не лише за землю, зараз боротьба йде за нашу культуру, за нашу взагалі націю і в цілому за право життя українців як таких. І моє глибоке переконання, що ми в жодному випадку не маємо зупинятись, хоча жертви і ціна зависока, але як мінімум через те, щоб не була та жертва марна, ми маємо дотиснути ворога і розвернути всю нашу зброю, а я маю на увазі не тільки фізичну зброю, а й наше національно-патріотичне виховання в школах, в закладах освіти, на те, щоб ще більше українців самоідентифікувались, вміли захищатись. Ми маємо стати мілітаризованою країною повністю, щоб і дівчата, і хлопці проходили службу. Чому? Тому що географічно ми вже ніяк не зможемо змінити свого сусіда, тобто нам з таким жити. І треба так само усвідомлювати, що у них свідомість вибудовувалась роками, і це не в одній людині питання. Його обирали сотні тисяч, йому давали працювати сотні тисяч, і відповідно ці сотні тисяч вони після війни продовжують там жити. Тому навіть після нашої перемоги вона обов'язково буде перемога України.
нам треба ще більше сил кинути на нацпатріот виховання, і треба починати, під столом не покажу, але от самого маличку з дитиною треба починати працювати, щоб дитина усвідомлювала на рівні навичок спілкування, на рівні навичок письма, щоб усвідомлювала, що вона чи він українка, українець. Щоб цим пишалися, да? І щоб цим пишалися. Так і буде обов'язково взагалі Україна і все. Ми вже змінилися за цей місяць. І змінимося після перемоги однозначно. Цінність тата, єдність, вона зміцнішає. Однозначно, вона вже зміцнішала. Я дякую вам, що сьогодні до нас завітали. І нагадую, що в наших гостях сьогодні була Дар'я Біла, директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради. Говорили, власне, про національно-патріотичне виховання у Дніпрі під час війни, про нашу молодь, якою ми надзвичайно пишаємося. І взагалі перемога за нами. Слава Україні! І смерть ворогам! З вами була Анна Горбунчук. Телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.